Освіта отримає додаткові гроші. Про це заявив Петро Порошенко під час зустрічі зі студентами і ректорами національних вищих навчальних закладів. Президент оголосив про створення фонду, який підтримуватиме талановиту молодь, зокрема в технічних галузях. Порошенко також нагадав, що нові можливості освітяни можуть отримати завдяки його візиту до Туреччини, який відбувся днями. Співпрацею з українськими вишами зацікавився Стамбульський університет. Мені було приємно почути від ректора, що вони зацікавлені негайно встановити партнерські відносини з українськими університетами і забезпечити отримання студентами подвійного диплому. Я прийняв рішення про заснування фонду президента з підтримки освітніх та наукових програм для молоді, для того, щоб підтримати молодь. Щоб найталановита молодь, навіть якщо вона не має для цього достатньо коштів, повинна мати підтримку президента і держави